друзі, з вами Макс, ви на каналі Чуча ТВ. І як ви вже здогадалися, сьогодні у нас відеотематика електротранспорт. Ми поговоримо про досить популярну модель електросамоката Kuga G-Booster. Дану модель розкупили, розібрали, і вона в Україні користується величезною популярністю. Їх дуже багато. Але, як і будь-який електросамокат з Китаю, даний G-Booster має свої недоліки. Бо китайці, на жаль, не завжди розуміють, що вони роблять і для кого вони це роблять. Аби тільки бабла зробити. Тому мені приходиться все це дороблювати, модернізувати і покращувати. Перший недолік – це амортизація. В даному випадку амортизація заводська була просто страшна. Саме в моїй версії моделі. Друга проблема даного G-Booster – це воблінг. На жаль, з ним також приходиться боротися. Особливо, коли їдеш ти на швидкості 30 плюс кілометрів на годину, цей воблінг відчувається. Що таке воблінг? Це коли ти їдеш, а в тебе руль ось так от ходить, ходуном. Дуже багато хлопців ставлять на свої самокати ось такі мотоциклетні демпфери. Демпфер – це, по суті, гідросистема, яка пом'якшує роботу вашого руля. І він досить плавно ходить, тим самим повністю видаляє воблінг. Я поставив на свій самокат і, повірте, це просто круто. Розробив свою систему кріплення, про неї розкажу вам трошки пізніше. Ну і третя проблема даного самоката – це ось така заводська система від слякоті, від дощу, від води. Чесно кажучи, я навіть не знаю, як це може захистити вас. Бо коли я їхав останній раз на цьому заводському комплекті закрилок, то, чесно кажучи, у мене вся спина була в бруді. Я був весь мокрий до ниточки. Оце я не знаю, для чого вони робили і для кого вони робили. Китайці, ви просто пі. Тому я і розробив свою версію ось таких крил, закрилок, підкрилок. Це зараз тестовий варіант. Він, до речі, пройшов всі випробування. Останні 3 неділі у нас йдуть просто скажені зливи. І я на цьому всьому пролітав. І у мене дека суха, спина суха, я сухий. І це дійсно крута розробка, яка, я думаю, сподобається багатьом з вас. Є різні модифікації, про них я вам трошечки пізніше обов'язково розкажу. Ну а далі простенькі модифікації, наклеєчка. Це все ви також можете купити, наприклад, або в Китаї, або в мого партнера магазина «Прокачка», до речі, в якому і будуть продаватися також ось ці модернізації. Посилання на нього та на китайські магазини будуть під відео в описі, тому не забудьте перейти і подивитися. Ну і остання, друзі, модифікація, якої в Україні зовсім нема і в Китаї немає. Це подовжувач ричага для встановлення більш масивного, більш цікавішого колеса. В даному випадку, тут у мене, ви вже помітили, стоїть поставлений замість ось такого заводського короткого більш довгий ричаг. Це повністю моя розробка. Я дуже радий, що вона вдалася, тому що я зміг поставити сюди колесо 11 дюймів, майже 30 сантиметрів висотою. І це відчутно. Воно і ширше за заводське, і більше за заводське, і м'якіше. Краще проходять ями, бар'єри всякі, там бровки і так далі. Дуже класне відчуття, коли я його поставив на саме цей самокат. І сьогодні ми поставимо другий такий ричаг на переднє колесо. Ну і, звісно, ось таку, бачите, широчезну шосейну покришку. Остання проблема, яка мені дуже не сподобалася в даному самокаті, це відсутність, по-перше, сигналки, хоча це не, прям не дуже критично, але відсутність поворотників, хлопці, це реально просто якийсь жах. Адже без поворотників це дуже-дуже страшно. А якщо у вас ще й воблінг, то показати вліво чи там направо просто неможливо. Це нереально. Тому я замовив в Китаї спеціальні поворотники, Bluetooth. Вони дуже прості при встановленні, вам не потрібно нічого робити. Про них я розкажу вам також трошечки пізніше. По всьому ми пройдемося з вами разом. Тому поїхали. А ось, хлопці, і комплект модернізації для Kuga G-Booster, що я розробив. Оце у нас попередня версія. Бачите, така трошки смаглява. А це вже у нас остання версія, вона більш агресивніша. Тут у нас і більше переднє колесо, мені дуже таке сподобалося, тому що і виглядає, бо у нас агресивний G-Booster, і тому хотілося зробити саме ось таку версію. Ну і заднє крило просто супер. Це у нас метал, досить потужний, гарний, і пластикове крило.
На джебустері у мене стоїть тестова версія. До речі, вона показала себе дуже класно. Ніщо не дребежить, жорстко стоїть. Кріпиться дана модернізація не тільки на ось такий мій ричаг, але й можна поставити на ось ці отвори на заводський ричаг. Саме ось цей задній підкрилок. Тому не обов'язково купувати більш подовжений ричаг. Тобто власники заводських самокатів можуть скористатися моїм набором крил для свого Куго. Хто б що б не казав, але все ж таки 30 сантиметрів дають про себе знати. І виглядає набагато агресивніше, гарніше, красивіше і більше. Просто супер. А виніс ще на 2 сантиметри дозволяє чудово працювати як на ямах, буграх. Це все зглажується, покришка просто крута. Шосейна недорога, до речі. На даному ричагі нічого не заважає, все стало чудово. Причому є 2 отвори, щоб поставити ось такий всередину підкрилок. Але для даного крила він, по суті, тут не потрібний. Зараз ми це все розкручуємо і ставимо вже нову версію на заднє колесо. Ось такого крила. На даному ричагі, як і на заводському, є 2 отвори, на які ми будемо кріпити даний закрилок. Бачимо такий довгий паз, для того, щоб можна було його змістити і виставити ідеально по центру нашого колеса. Дивіться, як жорстко стоїть, не дрібіжить, не заважає при русі, реально класно працює. Ну а тепер замість тестового заднього такого крила я поставлю, подивіться, воно трошки менше крило. Я спеціально його скоротив, адже у нас цей закрилок трошки довший став. І даного крила більш ніж достатньо, щоб захистити вас від води. Дане крило йде в ось такій збірці, вже повністю комплектоване. Вам залишається лише відкрутити ось тут 2 гвинти М5, які йдуть в комплекті. Та просто поставити ось так зверху. І крило агресивно виглядає, і стоїть просто чудово. І саме головне, воно все круто працює. Ми обов'язково в цьому відео покажу перевірку і тестування даних крил. Також, хлопці, вам рекомендую замінити ось цю поверхню. Вона, на жаль, у мене зносилася, тому я купив ось таку класну наждачку, склейку в Китаї. Її можна придбати і в Україні. І подивіться, як вона виглядає. Це просто пісня. А ми переходимо до переднього колеса. І хотів би зразу показати вам модернізацію антивоблінгову демпфер. Як її встановив. Бачимо, тут розробив спеціальне таке кріплення. Воно симетричне. Фіксується на рамі нашого Куго G-бустера. Ось таким гвинтом подовженим. І таким чином ми ставимо сюди ось цей демпфер. Завдяки тому, що він у нас стоїть досить потужно, жорстко. Відпрацьовує просто чудово. М'ягесенько, гарнесенько. Сама ж передня фіксація у мене зроблена саме під ось цією нішею. Там є 2 отвори, 2 гвинти, якими кріпився ось цей заводський підкрилок. Бачимо, тут 2 отвори. Тому я спроєктував саме ось таке кріплення замість ось цього крила. Воно нам більше не потрібне. Тим самим ми ось так фіксуємо. І завдяки такій системі я можу їздити на швидкості навіть 30, 40 і 50 км на годину однією рукою. Ну, я нікому це не рекомендую робити, бо це небезпечно. Але просто хотів вам сказати, що це вже можна робити з таким демпфером. Без нього ні в коєму випадку навіть і не пробуйте. Даний комплект модернізації також буде продаватися у мого партнера магазина «Прокачка». Ось такі передні крила ви можете поставити, як ми бачимо, на заводський ричаг. Так як даний ричаг зроблений, на жаль, з силюміна, навіть не з алюмінія, тут можна просверлити 2 отвори. Саме під кріплення ось цього крила, що я, в принципі, зробив. Після цього нарізав різьбу, прикрутив і, будь ласка, у мене стоїть чудове крило. А ми знімаємо тестовий варіант і переходимо до встановлення новенького ричага. Далі знімаємо ось цей ковпачок. Також знімаємо ось цей ковпачок. Щоб відкрутити задню, достатня головка на 24, звичайно. Ось така. Але щоб відкрутити переднє мотор-колесо, так як у нас тут йдуть ось такі дроти, вам потрібна ось така модернізація. Дана головка обійшлася мені всього в 2 долари. Вона досить дешева. Болгаркою я зробив пропил саме під ось такі дроти. І таким чином нам буде легше відкручувати мотор-колесо. Бо ось тут у нас є така всередині ніша, і ви просто ніяк не зможете, наприклад, звичайним гаєчним ключом це зробити.
процесі демонтування речага у вас можуть виникнути проблеми з розкручуванням ось цієї гайки. Тому зверніться просто в будь-який шиномонтаж, як я, наприклад, це зробив. І вам обережно спеціальним апаратом ось так розкрутять. А ось цією гайкою можуть виникнути також проблеми, адже на шиномонтажі немає ось такого прорізю для дротів. Тому тут прийдеться вже самому якось намагатися це все розкрутити. І ось ми його зняли. Та перш ніж ми поставимо новий речаг, давайте спробуємо все-таки розбортувати оце старе колесо, поставимо нормальну нову покришку. Звісно, тоді вже можемо збирати до кінця наш апарат. Бажано використовувати спеціальне бортіровочне знаряддя. Це у нас не безкамерка, тут всередині камера, тому ми її обережно також виймаємо. Можливо, вона колись знадобиться, її можна, в принципі, і продати, тому не викидуйте її просто так. А тепер, друзі, ось такий цікавий лайфхак. Для того, щоб поставити безкамерку на ваш Куго, так як у нас не розбірний диск, стискаємо одну сторону і заматуємо ось так скотчем. Потім провертаємо і з іншого боку також робимо. І з цього. По-інакшому ви її просто не одягнете, повірте, я пробував. Лише на шиномонтажі це можна зробити. А ось так можна вдома зробити, без якихось проблем. Це отак буде стояти у нас колесо, і звісно, що нам треба розвернути ось таким чином. Подивіться, вона вже майже сіла, а ми навіть ще її не одягали до кінця. Потім беремо ось так трошечки ножем клац. Зараз ми його накачаємо, воно ще збільшиться в об'ємі і буде просто бімба. Компресором надув досить швидко дане колесо. Досить непогано тримає об'єм. Можна ще трошечки підкачати, але це вже стандартним насосом. Зараз будемо вже ставити новий речаг замість ось такого заводського, подовжений. Зразу хочу сказати, що шліфування до дзеркала – це ще той геморой. Тому за окрему платню ми можемо, в принципі, зробити і таку версію. А основна версія для продажу все ж таки буде чорненька. Гарненька, заматована, не блискуча. Можемо сюди також поставити ось такі червоні вкладочки наліпити з нождака. Це вже по забажанню. Бажано, щоб ви звернулися все ж таки на шиномонтаж, адже в них є спеціальний апарат, який зробить це набагато міцніше. Отаким чином одягаємо. Шайбочки, гаєчки, все докручуємо. Бажано ще посадити на фіксуючий герметик. Після встановлення тормозної системи обов'язково перевірте, щоб вона ніде не підтирала, щоб все нормально працювало, натискалося, адже це безпека. Далі переходимо до встановлення ось такого цікавого крила. Тут у нас на речагі є спеціальні два отвори під гвинт М5, якими ми будемо фіксувати це крило. Як ви вже зрозуміли, тут є паз. Адже ми можемо зміщувати дане крило, щоб воно ніде не підтирало. Жорстко монолітно стоїть, дуже класно. Бачите, нічого не заважає, ні демпферу, ні колесу. Є ще зазорчик досить добрий. І все працює просто the best, друзі. Також при сидячому типу їзди у вас може виникнути проблема з сідальним штоком, на якому кріпиться сідло. Подивіться, як воно ворушиться. Просто дичайший люфт, бо це заводський сідальний шток. І він з часом, а це буквально місяць-два, можливо три протягне, починає ось так люфтити. І працювати з таким сідлом ну просто неможливо. Особливо на великих швидкостях, там 50+. Тому я в Китаї замовив спеціальний перевірений часом сідальний шток Ганопер. Повірте, це дійсно крута річ. Дуже класна, надійна, вона дозволяє регулювати. В комплекті йде алюмінієва насадка, а не пластикова, як це в заводських варіаціях. Дуже надійно, не люфтить. Я таку використовував на Куго М4 Pro, від'їздив 2 роки, і він зовсім не розлюфтився. Якщо ви стали власником даного Куго G-Booster та їздите на ньому не тільки стоячи, але й сидячи, для цього є спеціальне кріплення, ось таке,
Воно встановлюється на Kogoji Booster завдяки 4 гвинтам. Досить просто. Я, до речі, часто користуюся даним сидінням. То, звісно, при їзді по дорогах загального призначення вам потрібно якось показати водіям, куди ви повертаєте – наліво чи направо. Звісно, я думав зробити поворотники самі, навіть купив декілька комплектів. Але потім зрозумів, що це досить складна робота, і тому вирішив купити в Китаї вже готовий набір Bluetooth. Це досить цікава річ, дуже, до речі, корисна, всім рекомендую. Вона кріпиться на руль. Є ось така, бачите, резиночка. Досить надійно кріпиться. І тут є три кнопочки. Перша кнопочка – це у нас поворотники вправо. Бачимо, що вони починають працювати і досить яскраво. Подивіться, як гарно виглядають. Ці поворотники можна знімати, перестроювати. Є спеціальне кріплення, щоб це зробити. Також на резиночках або просто можна самому навіть спроєктувати. Дуже зручно. Також можна поставити поворотник, наприклад, вліво. Він буде працювати як зліва, ззаду, так і спереду зліва. І це також досить зручно і саме головне – це безпечно на дорозі, бо водії бачать, куди ви повертаєте. Всім обов'язково рекомендую, без цього ніколи не виїжджайте на дорогу загального призначення, бо це небезпечно без поворотників. Він не дуже гучний і це досить добре. Воно не буде лякати людей, які йдуть перед вами. Якщо затиснути цю кнопочку, спрацьовують ось такі світлові сигнали, як спереду, так і ззаду. А якщо натиснути ще, то це вже у нас працює аварійка. Ви зупинилися, ремонтуєтесь. Дуже класна система, хлопці, серйозно. Мені дуже вона сподобалася і саме головне, я почуваю себе в безпеці на дорогах загального призначення. Сідло, на жаль, оце велосипедне, воно не підходить, адже воно незручне, натирає. І на ньому їздити на самокаті незручно, лише, мабуть, на велосипеді. Тому я в Китаї закупив ось таке чудове сідло. До речі, я купив ще друге для G-Booster, тому що воно дійсно круте. Воно м'ягеньке, воно широке. Воно називається в народі диван. І це дійсно як диван, бо ти на нього сідаєш. Це сідло, бачите, я поставив товаришу на його лісапед. І подивіться. М'ягусінько, класно. Сидиш, наче на дивані. І це дійсно крута річ, повірте. Якщо порівняти його, наприклад, зі звичайним сідлом, те, що ми бачили до цього, то це небо і земля. Тому всім обов'язково рекомендую і посилання на поворотники, на інші модернізації ви також зможете знайти під відео в описі. Ви лише подивіться на цього красення, виглядає просто ефект. І зараз ми будемо переходити до тестування. А саме перевіримо, як працюють ось ці чудові передні та задні крила. Як буде відпрацьовувати підвіска, як буде відпрацьовувати наші речаги та новенькі покришки 11 дюймів. Тому не переключайтеся, поїхали! Так, друзі, я сподіваюся, вам сподобався тест-драйв нашого звіра. Він дійсно класно вийшов, просто супер. Всі доробки, які я спроєктував, зробив, показали себе на
1000%. Дані модифікації ви можете знайти у мого партнера магазина «Прокачка», а також у мене під відео в описі всі необхідні доробки, той же самий демпфер та різні модифікації. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. З вами був Макс. До нових зустрічей. Бережіть себе.